Метеорологічна станція «Ковель» розташована на околиці міста. Вона одна з найстарших на Волині. Тут є будинок для працівників і територія з обладнанням, де збирають дані з довкілля, розповідає начальниця станції Тетяна Ковальчук. А зараз ми знаходимося на нашому метеомайданчику. Спостереження на метеостанції розпочали у 1891 році. На час Другої світової війни роботи призупинили, після продовжили, говорить Тетяна Ковальчук. Розповідає про частину обладнання. Це геліограф, по якому ми проводимо спостереження за тривалістю сонячного сяйва. Опадомір Третьякова, яким ми вимірюємо кількість опадів, психрометрична будка, де розташовані термометри. В колективі в нас налічується 9 чоловік, 5 техніків-метеорологів, агрометеоролог, технік-актинометрист, спостережник водпоста. Показує, обладнання є нове, цифрове. Старим користуються, коли зникає електроживлення. Тут у нас розміщені самописці температури повітря і вологості. Радіаційне випромінювання вимірює метеорологиня Ольга Яцина. Повертаємо, шукаємо, де сонечко. І завдяки актинометру воно вирізає 5 градусів, сонце саме ловить, пряма сонячна радіація. На метеостанції є обладнання для вимірювання промерзання ґрунту. Фахівці спостерігають і за рослинами. Це повноваження агрометеорологині Валентини Мацюк. Каже, інформацією її досліджень користуються аграрії. Спостерігаємо за озимими, ярими зерновими культурами. Ведемо спостереження за овочевими культурами, дикоростучими деревами. Визначаємо запаси вологи на ворному шарі ґрунту і в метровому шарі. Умови приземіллі цієї зими були задовільні. Усі дані вводить в електронну базу Валентина Ковальчук. Жінка працює на метеостанції 42 роки. Розповідає, що вносить інформацію що 3 години. Якщо різкі зміни, то одразу. На моніторі у нас з'явилось повідомлення. Ми будемо вносити дані, які ми спостерігали, і відправляємо на Київ. 9.03 телеграма відправлена. Гідрометеослужба Волині працює з 1944 року. Дві метеостанції у Ковелі Світязі збирають синоптичний матеріал понад 100 років. Щоб скласти прогноз погоди на добу, потрібно працювати дані з усього світу. Загалом в обласному центрі гідрометеорології працює майже 140 людей, розповів начальник Ростислав Бондарчук. По області 6 метеостанцій, які знаходяться в Луцьку, Володимирі, Ковелі, Світязі, Маневичах і Любішові. Останніх років 3-4 у нас на станціях з'явилися електротермометри, програми метеорологічні. Технік, сидячи в себе в кабінеті, він бачить, яка температура повітря, яка температура ґрунту. Прилади міняються постійно, але не так скоро, як нам хотілося б. Якою буде погода нині і на наступні 3 дні, можна побачити на сайті синоптиків, каже метеорологиня Тетяна Ковальчук. Вадим Панафідін, Оксана Євпак, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Волинь.